назустріч сонцю. До нових пригод. Куба, Аляска. А там не стікає, то ніде. Не треба рятувати весь світ. Пробуй врятувати хоча б когось. Я ходила з африкосами і дуже сильно засмагала, і потім з часом просто почали називати Куба і все. Ну, я не знаю, чому Аляска. Далекое отмороженное. О, Куба. Я полтергейст. Баранчичек, я тебя спасу. Но жить он тут не будет. Почему? Вы можете к себе в комнату брать, потому что он жестко пердит и храпит. Как и вы все. Почему-то в цивильном городе чувствуешь себя более уязвимым. Звезда этого мероприятия – це однозначно ти. Кова на фронті, малюєш скетч. Сдам свой экзамен, я просто прячусь от людей. О Боже, який жах. Це історичний момент. У меня страх облажаться сильнее, чем страх умереть. Аналогічно. Я вас всіх люблю. Я вас всех, І сука, все буде ненавижу. Україна, бля. Все буде Україна. Аляска обережно. Надеюсь, что осколки быстро достанут, и как-то я быстро... Ты можешь попросить, чтобы тебя отпустили? Мам, ну це ж не то, що ти ж не в дитячому садочку і не в школі. Те, що смерть була за крок від тебе, потім усвідомлюєш, вже коли проходить доволі багато часу. Ти не думаєш і не сприймаєш, а потім ох, нічого собі. Ну, але я сподіваюся, що ми зробили щось гарне за це життя. Ми ж не одну собачку Не врятували. одну. Цим можна пишатися. Ти думаєш, нам в пеклі це зачтеться?